На який вірус чекати цього року? За даними Запорізького обласного лабораторного центру, минулого тижня в регіоні було зареєстровано більше 8,5 тисяч випадків захворювання населення гострими респіраторними інфекціями. З них 70% – діти. Цей показник поки що нижчий порогового рівня на 16%. На сьогоднішній день можна з впевненістю сказати, що грип ще не добрався до нашої території. Ми регулярно ведемо дозорні дослідження. На сьогоднішній день виконано 59 дозорних дослідувань клінічного матеріалу. Ні в одному із них грип не обнаружений. Цього сезону очікується грип трьох штамів. Вакцинацію проводять у трьох медичних закладах Запоріжжя. Щеплення вже зробили близько 9 тисяч людей. В основному це медичні працівники і вихованці шкіл-інтернатів. Мы не ожидаем каких-либо значительных ухудшений эпидситуации в ближайшее время. Как правило, начинается рост заболеваемости у нас середина декабря. Далее подключаются каникулы школьные, которые стабилизируют эту ситуацию. И уже более серьезные какие-либо эпидосложнения мы всегда имеем в конце января-феврале.